Потім не казали, не знаю, не бачив, не чув, не показав, пропустив і так далі. Показую, нові ціни у нас, все, друзі, ми почали сьогодні тюлені, тобто тюлені, сьогодні вже їх 20 штук, сьогодні вже один пішов. І так починаємо відчут. Перший пішов на Радугу. І також нові ціни. Нові ціни на сало, м'ясо, на все. Дивіться. М'ясо 155, було 145. Ошийок 200, був 180. Отбивна 175, була 160. Ребро 165, була 140. Сало товсте, ну якщо дуже товсте, 140. Сало обичне, ну таке як у нас, 110. Подчерьовок 170, був 145. Сало було 80, час 110. Це просто товсте в нас рідко буває. Подчерьовок, я ж сказав. Галяшка 59, голова 34. От як я вам і казав, що подорожання произошло на 15-20 гривень. В якомусь випадку 25 гривень. Як я вам казав, так і є. Тобто не... Я тоді казав, не хватайте за голову, не переживайте, на сотні додавати ніхто не буде. Тільки там 15-20 гривень, ну 25. Ось сцена, відкрито, ясно, чітко і понятно. На свіжину. Отак. Сало сьогодні із першого тюленя, сало не товсте. Скажем так, ну, виход м'яса хороший, а сало не дуже. І також, що я хотів сказати, у нас в основному заказів дуже багато записано на сало і на м'ясо. От дивіться, примірно, примір приводю. От у нас убрали тюленя, він м'ясний. От сало небагато і воно ну, не дуже товсте, тонкувате. А виход м'яса колосальний. І от якщо я вам усім буду тільки сало відправляти, це скільки мені треба перерізати, щоб вам сало відправити, а куди ж мені діть м'ясо? Поэтому, хто заказує сало, так же заказуйте і м'ясо, щоб воно було рівномірно. І тоді, якщо ви будете заказувати і сало, і м'ясо, ми, відповідно, чаще будемо вбирати, хоч кожен день будемо вбирати і відправляти, якщо буде смисл і на те, і на те. А якщо тільки за сало, ми ж вбирати не будемо. Поэтому ми закази збираємо на все примерно на одну тушу, або на полутушу, або дві полутуші. І отак і відбувається процес. Так, різав я сьогодні тюлені оцим ножом і груба розділка. Розібрав сало і розжилував кость від м'яса оцим. А нарізати хочу сьогодні попробувати. Охота рибалка, мужик в гараже. Ну такий моцний. Вот таким. Ножи всі є. Ножи всі є і також... А де мусат? Де мусат? Мусат, мусат. Біля чайника. Ага. А де біля чайника? Ща, а ось він. І також є, спрашують, думають, що мусат – це ножик. Це не ножик. Це точилка. Просто в народі точилка. Я взагалі раніше думав, що це напільник. Оце мусат для подводки ножей. Він не шершавий, він не такий, як напільник. Він гладенький. Просто чуть-чуть підвести і все. Ось отак. Чуть-чуть підводить. Ну от, це просто новий я взяв. Ось, чуть-чуть підвели. Оцим я вже не знаю скільки. Та багато штук убрав. Отак ось. Ілі там, якщо у вас рука не набита, медленно. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Ну, кожен по разу. Тут немає. Надо іменно отак. Хто як хоче. Воно раз, два, третій, десятий. І оце мусат. Коротше, коли берете нож, обов'язково беріть і мусат. Все є в продажі. Ассортимент здоровий. От кухні, картошки, морковки, бутербродів, зарез, розжиловка і так далі. Все є. Дзвоніть, відправимо вам фотографію, заказуйте і відправимо вам на нову почту. Так, це не показав, ножи розказав. Починаємо нарізати.
сюда ставим. Что первое? Ну давайте спину. Спина. Ну ось, оце, якщо воно ось хороше, товсте, воно товсте. Бачите, як упікав хорошо. Вон, даже. А у кого ж із вас шкурочку візьму на дорезу. А, ну це товстеньке. А це ось. Тоненьке. Оце впечене хорошо. Я відео не знімав, об'ясню чого. Тому що на дворі холодно дуже. Холодрига і воно не до зйомок. Я отак трясся і сам спішив бігом, щоб швидше з вулиці зайти сюди. Тут ключовий маленький дучик. І тут тепло, комфортно, кофе п'ємо, працюємо. Ну, тобто, я вже так привик, мені так краще. Хто бере у нас м'ясо і сало, знаєте, що кажуть? Ну, не всі дзвонять там, кажуть. Понравилось, не понравилось. А взагалі кажуть, що почали варити там кості, ребра вдома, ну, бульйон чи борщ. І запах дєтства. А я кажу, а що іменно дєтство? Ну, напомнив оцей запах настоящого м'яса, поїв сало і каже, вспомнив дєтство. Ну, що, ну, мені подобається. Взагалі, я, як наче так, ото. Як я вже казав, як дитина з погремушкою грається, то так і я. Так що, друзі, тюлені пішли в ход. Ну, я думаю, правильно об'яснив насчет того, що сало, ну, його от небагато. І вес. Ми не кидали на веса, бо я кину вже, як буде 7 число, тут воно буде вже через 8 днів і узнаю вес. Я раніше времени не этот, но вес непоганий. Хто знає, скільки їм місяців, той знає. Я так об'ясняти казати не хочу. Ну ось, сало біле. Так що такі в нас ціни. Ціни, ну, понятно, що ціни не дуже високі, тому що в основному те, що я бачу, ціни намного вище. І також понаписуйте, який ваш живий вес. От по чому живий вес і по чому полутуши. Бо я, ну так мені казали, то один, то другий, що зараз живий вес падає дуже. Інтересно просто, по чому в ваших регіонах живий вес. Понятно, що ми не зависимо від живого веса. Я просто для інформації. От живий вес і полутуш, от інтересно. Полутуши почем? Бо кажуть, є 140, є 130, є 120, ну, то есть, хто як там знає, і обов'язково напишіть. Так, ти казала, тут 8 і 8, да? 7. Ну, ось, дивіться, свіжий, він взагалі тільки-тільки ось розділений. Як я ріжу цим ножом? Охота, рибалка. Ось, взагалі кусок оцей же не вріжеш, пожалуйста. Пожалуйста. Хто? О, я тут одне м'ясо. От, диви, яке. Як кубики-рубики. Переливається все, як радуга. Ось, бачите, оце, якщо виступають жилки, оце воно тільки-тільки, воно ще не остивше, не дає нічого. Все тільки, все в свіжаку. Ну, я думаю, ви самі мене розумієте, що проще ж, хто там заказував, от у нас, допустим, відправка на Харків, що заказала жінка, от я мені казав їх. От цілий окос заказала і по 3 кілограма сала. Звісно, так. О, і відбивну. От дивіться, одна жінка, ну і дівчинка, я не знаю. Окос, відбивну і по 3 кілограма сала. О, шикарний заказ. Зараз пік-пік-пік-пік і відправили, все нема. А якщо я вам тільки сало, от ви позаказували, у вас там мільйон. Куди ж мені дівати м'ясо? Я ж його не буду варити
и вспоминать детство старое. Ну, вы поняли, про что я кажу? Я думаю, вы понимаете меня прекрасно. Поэтому, кто там заказывал, ну, да заказывайте мясо. Там, мне почеревка белого, и там мясо, чи ребер, чи того, чи сего. Все есть, и есть, что резать, так что резать будем весь месяц. Щик. На. Щик. Пожалуйста. Щик. Забирай. Отдай. Шик. Ниточка. А так. Пожалуйста. Ну і буде 7 число. Їм уже, так сказати, кругла дата. І зважу ради інтересу. І вам покажу. Без кипиша, без паники. А так куски беру и кладу. Вот. Снікерси намного хуже выглядят, чем сало в новой водолаге. Чем сало аж цей кусок засунуть. Остася на водолаге. Чик-ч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 ик. Пожалуйста, о, дивіться. А теперь я роблю картина маслом. Ось, бачите? Вот если вот такую картинку сделать и повесить в хате, всегда будет у вас хороший аппетит. Дивіться, яке. Манать, одне мясо, глянь, да? Ну, ось, ось, дивіться. Ось, допустим, ось. Одне мясо. Да, ось, одне мясо. Одне мясо, вон якась нитка сальна. Мясо, мясо, мясо. Їжте, не хочу. Ось такі от бивнушки і ось шийки. Ну і там все вже розібрано, все порубано, кості порубані. Просто думаю, покажу, бо я казав, що як почну убирати тюлені, я вам покажу це відео. Покажу нові ціни. Ціни, як я й казав, 15-20, ну такой йде, може там 25 гривень. Незначительно. Подорожання незначительно, я думаю, більше подорожання не буде. І так далі. А, звісно, на сало заказів дуже багато, бо ціна ж то була 80. І так же, а що ж ти, Стас, не попробував навіть сало? А грудинку поріж. Що ж ти, Стас, а наскільки її? Та на паріж. Давай вдоль от. Давай. Навіть не попробував сало. Зараз попробуємо. Пробуємо сало. Ось, обичне, ось, обичний кусок. Зараз я протру, бо тут у мене в этом. Обичний кусочок, без этого, без, так сказати, фанатизму. Ось, пробуємо. Отак, як в Китаї. Раз, ось. А як в Китаї? Та я откуда знаю. Настоящее. Ну, сейчас я даже тоже вспомню детство. Ну, ось сало отрезал со спины. Я не буду казать, яке сало резинова калоша, як його надо тянуть, и яка шкурка. Тут шкурки не чувствуешь, она тонкий такий, знаете, як соломяні аромати. Ну, взагалі, як наче що я? Як наче сологуні сир, знаєте, нарізаний. Пшик-пшик-пшик. Ну, хліба, правда, нема, так? Так, ну, що? Сало рекомендую, я попробував, непогане. Ой, ну це взагалі. М'ясо теж рекомендую. І покажу вам
настоящую буженину колбасу домашнюю, хорошую. Ну туда позже мы будем робити из голяшки. Не надо ничего на Новый год. Голяшку взяли, все, гуляє вся сім'я, колбаси їсте. И там все просто. Ну, ми покажемо. Ми, Віка приготове, і я вам уже в готовому виді покажу, наріжу, як вона виглядає, і покажу, як, ну, яке воно, розкажу, яке воно вкусне. Там не треба нічого, там перець, часник, соль і таке. З галяшки. Галяшка у нас стоїть 59 гривень. А я вам скажу, проти цієї ковбаси, що ми зробимо з галяшки, оті всі ковбаси, оті московські і так далі, оті сільвівади по 300 гривень, вони нервно курять в сторонки. Проти обичної галяшки за 59 гривень. І також голова теж заказана. Голову ви заказуєте, чи є ще в нас заказ? Оця заказана, а наступного нема. Це все заказано на сьогодні. Оце все на сьогодні. От, голова теж заказана. І голову заказала жінка, яка вже брала голову у нас. І заказала опять. Там, кстати, ще 80 гривень. Бо я той раз заплатив за жінку, треба сказати, за 80 гривень. Ну, короче. По можливості, хто там заказує м'ясо, сало, скажи, пишіть адреса. І по можливості, дивіться, хто заказує сало, м'ясо, зараз пишіть адреса. Чого? Ми самі от... робимо, ну, самі оформляємо посилки у новій почті, в приложенні. І просто досимо, їх в нас пробили і забрали. А ми все Віка робить сама. Поэтому зараз світ то є, то немає, і отакі перебої. Тобто у нас може бути світ, а вас немає, вам не дозвонимося ми, ілі ви нам, ну і так далі. Тільки пишіть правильно, фамілія, ім'я, отчество, номер телефона, відділення таке, город Київ, Пупкін Олександр Пупьонович. Ну, к примеру. Там, да, так. І от щоб вона, ось зараз ми убирали, а в неї вже все составлені посилки. Зараз вона уведе там кілограми, все і все. Так що, Пупкіни, пока, не забувайте, пальчик вверх, все, тюлені пішли, будемо наблюдати, будемо робити шедеври, будемо відправляти і... Що, будемо вас кормити, аж робити. Все, всім пока.